Не всі про це знають. Юристи розповіли, які є пільги для учасників бойових дій, котрі мають авто. Юристи Українського ветеранського фонду підготували кілька порад для тих учасників бойових дій, котрі є власниками авто та можуть користуватися низками пільг. Учасники бойових дій мають змогу користуватися пільгами і гарантіями, визначеними чинним законодавством, зокрема, законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Хто має право на статус, УБД? В Україні є ветерани, учасники бойових дій, тобто люди, які брали участь у військових діях на сході країни з 2014 року 2021 року, офіційно налічувалося понад 300 тисяч українських ветеранів бойових дій. Крім того, учасниками бойових дій також вважаються особи, які брали участь у заходах з оборони країни, захисту безпеки населення, інтересів держави, та перебували у складі миротворчих угрупувань. Умовою надання статусу УБД для військовослужбовців є виконання ними особисто або у складі військової частини бойових завдань. При цьому не встановлюються вимоги щодо кількості днів перебування в районах проведення бойових дій, які є пільги для учасників бойових дій, що мають автомобіль, кожен власник машини повинен оформляти автоцивілку. Проте від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на території України звільняються учасники бойових дій. Постраждалі учасники революції гідності, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи з інвалідністю першої групи, які особисто керують належними їм транспортними засобами, особи, що керують транспортним засобом, належним особі з інвалідністю першої групи у її присутності. Належні їм транспортні засоби це автівки, якими пільгові категорії осіб володіють не тільки на праві власності, а й на будь-якій іншій правовій підставі. Договір підряду, оренда тощо, щоб підтвердити право на пільги, потрібно мати посвідчення учасника бойових дій, документи, які підтверджують право володіння чи користування автомобілем. Довіреність на керування автомобілем не підходить для звільнення від оформлення автострахування. Цей документ не підтверджує те, що особа є законним власником наземного транспортного засобу. Ця пільга персоналізована. Якщо автомобілем, яке належить особі зі статусом УБД, буде керувати особа без такого статусу, то їй потрібно оформити автоцивілку. В іншому випадку працівники патрульної поліції матимуть право виписати штраф, а оплата збитків постраждалих буде відбуватися коштом такого водія. Щоб отримати консультацію щодо користування пільгами для учасників бойових дій, можете безоплатно звернутися до юристів Українського ветеранського фонду за посиланням. Подавати запити на допомогу можна щодня та цілодобово. Консультації надаються щодня безоплатно у робочі дні з 9.00 до 18.00.